території міста Дніпра пролунало два вибуха. Ми зараз безпосередньо перебуваємо на місці, куди влучили дві ракети. Одна ракета влучила в житловий комплекс «Женева», частково його зруйнувала. Але добре, що ця будівля не була введена в експлуатацію, там перебувала невелика кількість людей. В переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України. Щодо жертв, скажу так, що людей, яких загиблих, у нас це участь минула, слава Богу. Є три людини, які самостійно звернулися до лікарні, стан їх задовільний. Перебуває там амбулаторно, на стаціонарному лікуванні ніхто не перебуває. Сигнализация.